Вітаю. Час новин файного ранку. Тож починаємо. Дорожньо-транспортна пригода трапилась о 23:58 у селі Вільхівці Бережанського району. Водій мотоцикла 1998 року народження не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та зіткнувся з деревом. Внаслідок удару отримав травми несумісні з життям, повідомив оперативний черговий управління з питань захисту населення облдержадміністрації Василь Трач. За добу лікарі швидкої в області 363 рази виїжджали на виклики. На Тернопільщині госпіталізували 108 осіб. Також за добу у місті медики швидкої 150 разів виїжджали на виклики. 42 особи доставили до лікувальних закладів міста. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги, яка відмовилась називати прізвище та ім'я. Люди скаржились на підвищення та зниження артеріального тиску, підвищення температури тіла та біль у серці. Сьогодні через проведення ремонтних робіт 18 населених пунктів Тернопільщини будуть без світла. Зокрема, у Бережанському районі, села Павлів та Вербів з 10 до 16 години, у Борщівському районі без світла будуть у селі міського типу Іване Пусте та у селі Лосяч з 9 до 17 години, у Зборівському районі у селі Івачів та у Зборові на вулиці Надії з 10 до 17 години не буде світла, у Козівському районі у селі Мала Плавуча з 10 до 17. У Кременці також не буде світла з 10 до 16 години. У Монастириському районі у селі Горожанка частково не буде світла з 10 до 16 години. У селі Заставці, Швейків та селі міського типу Коропець з 9 до 17 години. У Тернополі світла не буде на вулицях Листопадова 3, Білецька 6, Грушевського 9 та Грушевського 23 з 9 до 13 години. У Тернопільському районі у селах Настасів, Мар'янівка, Йосипівка з 9:35 до 14 години. Також світла не буде у Чортківському районі у селі Білобожниця з 8 до 17 години, у Шумському районі у селі Цицинівка та у місті Шумськ з 9 до 16. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8 годині.